Вітаю! Ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Відзнаки «Лицарський хрест добровольця» отримали 10 добровольців Тернопільщини, які воювали на сході України. Двоє з них посмертно їх нагородили під час заходу «Доброволець Тернопільщини». Також вперше в Україні вручали нагрудні знаки пошани 8 учасникам бойових дій. Про це розповіла співорганізатор заходу, голова громадського об'єднання учасників АТО Галичини Ружена Волянська. У 2015 році в травні місяці добровольцем пішов в старичий навчальний центр 40 днів і після того був направлений 92-го окремого мехазовну бригаду. Це Башкирівка біля Чугуєва, Харківщина. От. Звідси станиця Луганська, Щастя. Стояли ми з 128-ю гірською піхотною бригадою, в них не було своїх танків, ми як бронігрупа, третя танкова рота з ними. Ну, практично через річку Сіверський Донець ворог, а ми на правому березі, вони на лівому. Ну, практично 10 місяців без ротації станиця Луганська Щастя. Ми розуміємо, що хтось вже призабув, що йдуть бойові дії на сході України. Хтось вже призабуває, що наша країна у стані війни. І, на превеликий жаль, мало хто вже дякує нашим військовим, нашим захисникам, нашим добровольцям, сім'ям загиблим за ту жертовність, яку вони принесли в ім'я нашої України. І саме тому церемонію нагородження доброволець Тернопільщини я вирішила організувати і проводити на постійній основі для того, щоб ми пам'ятали цю жертовність, пам'ятали цей внесок, який роблять наші герої, наші захисники, наші волонтери, наші капелани в ім'я нашої держави, нас з вами. Це друга церемонія нагородження доброволець Тернопільщини цього року. Першу церемонію провели 14 жовтня. Тоді відзнаки отримали 17 добровольців. Ще трьом такі нагороди присвоїли посмертно, каже Ружена Волянська. Сім сімей запросять 12 дітей з дитячого будинку до себе на період різдвяних свят. Це благодійна акція «Запроси дитину з інтернату на свята у родину». Подати заявку для участі в ній можна до 25 грудня, розповіла координаторка акції Ірина Вакалюк. За 3 роки 41 дитина з інтернатів провела свята у родинах. Це 29 сімей області. Акцію «Запроси дитину з інтернату на свята у родину» проводять із грудня 2017 року. Її організували благодійний фонд «Майбутнє сиріт» спільно з службою у справах дітей Тернопільської облдержадміністрації. Понад 80 предметів керамічного чорнодимленого посуду представили на виставці у Тернополі. Автор робіт – Сергій Івашків з Червонограду Львівської області. Виставка називається «Різдвяна зірка. Традиції і сучасність». Це одна з локацій виставки. Тут представлено глиняний посуд чорнодимленої кераміки. Автор виставки Сергій Івашків хотів показати, як з його допомогою можна засервірувати сучасний різдвяний стіл. На різдвяному столі, як правило, завжди повинна бути, перш за все, макітра. Макітру ми кладемо ще в кутю. Далі, узвар, звичайно, для макітри. 12 страв повинно. І тут, звичайно, для риби, для оселеця. Для пампушків, для мачанки є. Це всі елементи посуду, які потрібні для різдвяного столу. В експозиції – глечики, банячки, пляшки, куманці, горнятка, макітри, баранці. За словами Сергія Івашківа, на виготовлення одного такого керамічного виробу йде близько тижня. Він демонструє один з них – куманець. Куманець від слова кум, кум-кумові, знаєте. А він був дуже зручний і практичний в плані того, на свята, коли подавали напої, його брали отак, їх декілька, можна було накласти на руки і порозносити по столах. Так само вже позбирати пусті куманці і знову ж йти наповнювати їх. Гончарством Сергій Івашків займається понад 20 років. Ділиться технологією виготовлення чорнодимленого керамічного посуду. Глина має великий вміст заліза. За рахунок цього вона добре випалюється і добре чорниться.
під час випалу, от коли вона випалюється дровами в горні, під час випалу вона насичується вуглецем. Тобто нагрівається кераміка до 960 градусів, пізніше в пічку закидуються дрова і засипаються герметично землею. Без доступу повітря ця кераміка стає чорною. Співорганізаторка заходу Уляна Джегренюк каже: цією виставкою ми хотіли показати зірку різдвяного столу Макітру, а також саме різдвяний стіл, як гарно сервірувати, як подавати страви в традиційному посуді, як використовувати наші традиції в сучасному просторі, в інтер'єрі сучасного Різдва. Під час виставки Сергій Івашків провів майстер-клас з виготовлення 10-літрової макітри. Зараз, на даний момент, мені потрібно цей шматок глини приліпити до кола. Як це робиться? Це зараз трошки може хляпнути. Отак. Трохи треба долучати силу. За його роботою спостерігає 9-річна Марія Конопліцька з Тернополя. Це складно. Треба верх піднімати, потім вниз. 10-літрову макітру Сергій Івашків виготовив за 10 хвилин. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За професією Сергій Івашків – шахтар. Гончарством займається понад 20 років. Він учасник всеукраїнського фестивалю «Несвяті горшки ліплять», повідомила співорганізаторка заходу Уляна Джегренюк. Виставка діятиме в Тернопільському краєзнавчому музеї протягом 2 тижнів. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. Наступний випуск новин дивіться о 8-й годині.